Для наставника тріумфаторів клубного континентального турніру Андрія Яковлєва ранкове тренування особливе. Підлеглі зробили подарунок до дня народження, котре досвідчений тренер святкує саме сьогодні. Але настрій у іменинника робочий. Для нас цей старт був дуже важливий. Через тривалу паузу у змагальному графіку ми намагалися тримати всіма силами спортсменів у тонусі. Починаючи з середини літа, щомісяця проводили внутрішні змагання у рідному клубі. Це були відкриті чемпіонати міста та області. І таким чином змушували спортсменів перебувати в оптимальній формі. По-друге, виїзд до Хорватії мав особливе значення у сенсі відбору на наступний чемпіонат Європи, котрий відбудеться вже незабаром. Першу медаль у Хорватії здобула 14-річна Діана Круш. Спортсменка подолала два кола змагань та фінішувала з бронзою вагової категорії 55 кілограмів. Перший бой був не дуже складний. Перший бій був не надто складним. Я виграла у хорватської спортсменки, а ось у півфіналі поступилася іспанці. Поступилася передусім сама собі, адже не зуміла нормально підготуватися психологічно. Але зараз на чемпіонаті Європи, мабуть, із моєю кривдницею я знову зустрічатимусь. Потрібно робити висновки та перемагати. Багаторазовий чемпіон України та переможець міжнародних змагань Мартирос Тарханян до Хорватії. Хорватії летів за перемогою та ліцензію на наступний офіційний старт. Тхеквондіст каже, нині перебуває у відмінній формі та цілком задоволений виступом. Так як я був перший номер, я пропускав перший круг. Оскільки я був першим номером, я пропустив перше коло та чекав суперника у фіналі. Вийшов проти господаря чемпіонату та виконав завдання тренера. Перемога стала переконливою, адже я здолав суперника з рахунком 17-4. Не знав собі рівних у Хорватії і Максим Манінков. Діючий чемпіон світу серед кадетів протягом кількох років програв тільки три поєдинки на міжнародній арені. У Загребі учень Андрія Яковлєва виграв достроково у перших двох боях, а у фіналі відправив суперника з Болгарії у нокаут через 20 секунд після початку двобою. Це було достатньо приємно. Це було доволі приємно. Я відчув, що заряджений на перемогу, готовий і морально, і фізично. Зараз у гарній формі перебуваю, це головне. Тепер слід плідно попрацювати перед виїздом на чемпіонат Європи, де хочу також пройти всю турнірну дистанцію без бою. На рахунку представників місцевого спортивного клубу «Моторсіч» 4 нагороди – 3 золота і бронза. Ще одну звитягу до командної скарбнички додав спортсмен із Хмельниччини Матвій Брухнов, який у Загребі захищав кольори моторівського клубу. У загальному заліку запоріжці здобули найбільше медалей серед представників 64 клубів континенту. До наступних міжнародних випробувань учням Андрія Яковлєва готуватися менше 3 тижнів. Кадетський чемпіонат Старого світу у Сараєвому відбудеться з 10 по 13 грудня цього року. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.